За легендою, внаслідок короткого замикання електропроводки в палаті номер 1 на 2-му поверсі гастроентерологічного відділення виникла пожежа та сталося сильне задимлення в коридорах з 1-го по 3-й поверх. У нас обласна лікарня, Київський один, другий етаж першої палаті пожар. Горить телевізор і кровать. З лікарні евакуюють людей через вікно. Обговорення тактичних завдань триває в умовному штабі. Від ДСНС до навчань залучали 6 автомобілів та 21 рятувальника. Увага всім, я начальник штабу. Ліквідація умовної пожежі, збір ПТВ. Як чути прийом. Ніна Булах, новини на Суспільному.